До Слов'янської міської ради надійшла петиція з проханням продовжити рух громадського транспорту до 22:30. Автор пояснює свою вимогу тим, що дістатися додому немає чим вже після 8:00 вечора. Звернення було розглянуто на засіданні постійної комісії Слов'янської міської ради. Підтримки серед присутніх воно не знайшло. Наприклад, керівник тролейбусного управління вважає зміну режиму роботи підприємства недоцільною. Зимній період було таке, що ми з транспортним відділом тісну зв'язку підтримуємо. Зараз є телефони, можна засняти. Тролейбус їде, в ньому сидить 2 чоловіка, включаючи кондуктора. З курорту, в особливості на курорт. РЖД вокзал і Лісной, тут нагрузка нормальна. Більш-менш, і то до 8 часов. Весною, осінню, зимою до 8 часов, після 8 часов тролейбус взагалі не потрібен. Теоретично, можливість збільшити кількість рейсів є, але на це потрібні неабиякі витрати. За умови придбання 2 одиниць тролейбусів – це близько 10 мільйонів гривень. Прийняття на роботу 6 водіїв, 6 кондукторів, касира, диспетчера та медичного працівника. Таким чином, прогнозований фонд оплати праці в місяць додатково збільшиться на 90 тисяч гривень. Що стосується автобусних маршрутів, то їх у Слов'янську 30. На більшості з них рух закінчується також близько 8:00 вечора, оскільки кількість пасажирів на цей час значно скорочується і працювати довше їм невигідно. Майже до 10:30 працюють лише автобуси номер 9 та 9А. Графіки руху на цих маршрутах продовжити можливо. Автотранспортне підприємство, яке присутствувало, вони згодні на 10, на 15 хвилин увеличити час, продлити час. Не 22:10 відправлятися, а 22:30, не 22:15, а 22:30. У підсумку комісія петицію не підтримала, оскільки не зрозуміло, на якому саме маршруті заявник вимагає продовжити час руху. Мы отклонили эту петицию только потому, во-первых, что не указаны конкретные маршруты. Время указано 22:30, а маршрут, по которому нужно продлить это время, не указано. Але голова комісії запевнив, що депутати готові розглянути петицію ще раз. За умови, якщо в ній буде вказано маршрут, за яким потрібно продовжити час руху.